на больницу їхати, так? Діма, Діма, вище, Діма! Ярик, не сужай, Ярик, не сужай! Здорово! Ширше! Не на ширше уходь! Дай ему! Вот и все! Сохрани! Браво! Стреляй! Молодцы сейчас! Это в день я к вам звонил. С другого номера это я звонил. Бо я не мог. В день. Ну, в 11 часов там или сколько. Не мог дозвониться просто со своего. Не поднимай мяч! Леша, забирайте руки, Леша! Игроки разбирают. Опорная зона. Жилки. Два. Басисты. Разбирайте игроки. Три. Один. Два. Розверни. Ще ширше. Макс, а чого ти не чекаєш передачу? Сзади! Підскажіть! Дай, дай! Та йди, чого ти зупинився? Не зм'яч! Не зм'яч! Вище, Басик, вперед працюй. Вилінеш, дай. От і все, біжи. От уже говорить, там раз глибини. Вилінеш, нікому не віддавай. Не треба, нікому не віддавай. А з ким грають? Грудо. А що з формою в них? У нас? Да. Така форма у нас. Один. Ну, давай. Один. Другого! Другого! Один! Вперед працюй! Вперед працюй! Діма є! Все! Розвертайся! Швидше працюй! Діма, що ти робиш? Кому ти даєш цю передачу? Максим, Макс, треба від воротаря давати, Макс, а не вдоль. Трошки хрустнуло, знаєш, мені так не... Ні, може, хоч зараз хоч не буде, чи хопнули, показали, що це... Сину. Бріля, Макс, то як ти даєш м'ячу стукатись, а? Братай! Спокійно, своєму! Своєму!
Парад працює, Олег. Ширше, Льоша, ширше, Льоша. Вперед, Ігор. Робота. Давай, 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 быстрее! Быстрее! Дима, ну як так передачу дати по-хамськи? Ну дай нормальну передачу чоловіку в ногу. Старший мяч! Старший мяч, Леша! Пойдет! Дима! Дима, а ну что это за суета какая-то? Опа! Жилкин 20 копеек занесет. А он какая это пришел? Я не держу. Смотри, у кого есть сильная, давай. Вперед работай, Макс! Вперед работай, да! Все! Димочка, Дима, где ты есть? Дима, опорный хаб! Дима! Выше уходи! Дай ему! Вот и все! Только точнее! Не смяч! Спокойно! Макс, куда ты ему підсовуєш, Макс? Льош, Льош, на него. Другу розвертай. Де Каве? Макс, Асан, Асан, Адушан, Асан, Асан, вот. Да, Асан тоже підтримує так. Леша, Леша. Не дай, играй! Играй! Ничего себе, с правой! Офигеть! Пожалуйста. Назад. Ширше, Лешенька, ширше, Лешенька. Вася, друга. Да, вот катается мяч. Ширше, поминается. Дай ему. Уже перекрывают, Леша, уже перекрывают. Один, Олег. Басик. Басик є. Швидше передача вже. Шука Діма є між лініями. Вот так. Розвертай вперед, працюй. Це вообще, блядь. Як дасть цю передачу, не знаєш, куди, блядь.
Кому, Дима? Ширше, Ярик. Ярик, ширше йди. Браво. Стріляй. Молодець, нічого, молодець. Друга! Друга! Шеше, Ярик! Ярик! Ярик, центр не спішайся, грай на бронзу. І з бровки набирай тобі. Один, один Максим. Спокойно. Васик, вниз м'яч, не треба його, щоб вниз. Приймай вниз, працюйте вниз. Куня, Куня, ти. Це не годишина робота. Опа! Все, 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 все. Нічого страшного, Яр. Все, він не хотів. Куняйсь, пішов звідси. Вийди звідти. Стань на свою позицію. Кунінець, встань на свою позицію! Кунінець, встань на свою позицію! Біга! Ти глухий? Біго! Оце все тут ти! Все, тепер можна туди, Макс! Макс, тепер можна туди, Макс! Пробувай! Один. Другого. Другого. Вот так. Другого. Другого. Ширше. Діма. В центр іде. Діма. Відкривайся між лініями. Дай йому. Вот і все. Подай Жилкину. Хорошо, тебе дай. Один, покинь. Задний рог. Дима, ти хочеш сісти, Дима? Хочеш сісти, да, біля мене? Братар! Сзади! Куда ты обрубляешь? Куда ты цей мяч обрубляешь? Так, Леша! Меня закончил. Он задумал. Играешь в опорной зоне. Ты размялся? Что наш? Приземлился, в другом тайме сразу выходишь, Леша. Пойдет, Макс, хорош. Пойдет, Макс,
поки дограємо, в другому таймі розберемося. Передача нам 2 сантиметра. Та якби я попросив повішати, що далі? Шукай. Діма, парад працює, Діма! Зона вільна! Що ти робиш? Спокійно! Зразу виходиш, в другому таймі. Можна, Басик? Що ти в касанні не бив? Направляй! Після я поговорю, давай, давай. Сюди, я віддихаю.